Привіт! Welcome to my YouTube channel Speak Ukrainian. Today I have an interview with my student Damian, and he is traveling around the Ukraine right now, so I'm going to ask him very interesting questions. So, привіт, Дам'яне. Привіт, як Як- справи? Добре, як твої справи? Чудово, дякую. Я тут у Херсоні і я рада бути тут з тобою в Видії. Так, добре. Скажи, будь ласка, звідки ти і чим ти займаєшся? Я з Африки. Так. Я живу тут в Південній Африці. І я маю дім там, але Європа дуже далеко для мене, я люблю подорожувати в Україні, тому не дуже дорого тут, люди красиві, і я люблю все. Немає сніг вдома також. Так. Немає Тому ти зараз приїхав взимку в Україну. Так, завтра я в Україні у зиму. Так, тому що ти хочеш іншої погоди побачити. Так, дуже спекотно. Так. А ким ти працюєш? Чим ти займаєшся? Я маю магазини в Південній Африці Так. для рослинів. Рослини. І ми маємо інтернет-магазин, а також магазин, де люди можуть бути також і купують речі для саду. Для саду, для вирощування рослин, овочів. Все. Овочі, квіти, Квіти, так. Це все. Це все добре. А чому ти вивчаєш українську мову? Навіщо? Окей, історія. Я бачив один чоловік в інстаграмі, Друбинський, і він сказав, Україна чудова країна, Так. і треба подорожувати в Україні. І він мав багато прикладів тому, чому, Так. і я слухав, і він мав, я не знаю, як сказати, але це кампанія, що був жорстка, і я їздив. Потім я працюю багато, і мені був потрібен відпустку. Можливо, мою першу відпустку. І я їздив. Я любив все в Україні, але я нічого не розумів перший раз в Україні. Як я мав проблеми, коли я хотів купити сим-карт, наприклад, просто мати інтернет. І це був мій перший день в Україні. І я любив все. Я був в містах перший раз, але я не скільки. Скажи, скільки разів ти був в Україні і які міста ти відвідав? Зараз. Так, загально. Разом. Скільки разів? Я був в 8 містах. У 8 містах? В 8 містах в Україні. Скажи, які? У Львові. Так. Тернополі. Так. Чернігові. У Києві. Полтаві. Херсоні і Харкові. Це все, я думаю. Так. Це все. І ти збираєшся в Івано-Франківськ? Івано-Франківськ. Це номер 8. Так, номер 8. Номер 8. І це яка твоя? Це друга поїздка в Україну? Чи третя? Скільки разів ти вже був? Це був інший другий раз. Другий раз? Зараз другий раз? Ні. Третій. Добре. Разом днів, що я був в Україні, був, можливо,
зараз, сьогодні, 90 днів. 90 днів. Круто. В Україні. Моє улюблене місто в Україні це Львів. Львів. Чому? Чому? Красиве місто, Угу. люди також красиві, щасливі, багато іноземців там також. Звісно, так. Але мені не треба англійську, треба знати англійську зараз. Не треба використовувати англійську. Тому я говорю з людьми без проблеми. Перше я думав, можливо, найкраще у Львові. Тому як люди говорять англійську також інколи. Так, так. Зараз не треба. Так. Я був в поезії, наприклад, 3 дні тому, і я говорив з людьми там, можливо, 2 години з українською, і вони не знали англійську нічого. Взагалі. Взагалі. Так, так. Скажи, будь ласка, як ти подорожуєш між містами в Україні? Окей. Який транспорт ти використовуєш? Окей, перший раз наприклад, я не використовував метро у Києві, тому я переживав трошки, тому я не розумів нічого. Я не читати був проблеми для мене, наприклад, тому я не знаю це слово. Так, так. І як я не хочу бути, де я не знаю, де я, наприклад. І я переживав трошки, і я літав багато перший раз, як до Івано-Франківська, до Львова. І другий раз я брав поїзд, автобус, я купив квитки без проблеми з українською. Інколи люди говорять російською також, але якщо це ситуацію, може сказати, говорити зі мною з українською. От розкажи, будь ласка, про цю ситуацію з мовою, тому що багато іноземців, вони запитують, яку мені мову вчити, російську чи українську. Я хочу подорожувати Україною, і я не знаю, якщо я поїду в Харків, там більше говорять російською. Усі говорять там, що я знаю, у Полтаві, у Херсоні, і також Харкові. Вони говорять російську кожен день, але якщо ти говорите з людьми з українською, вони говорять з тобою також з українською. І можливо, як, наприклад, коли я був в Херсоні 2 дні тому в Airbnb квартирі, вона говорила зі мною з російською. І я сказав українська, будь ласка, просто розумійте. І потім все було гаразд. Без проблем. Я розумів. Тобто в російськомовних регіонах України, зрозуміло, люди говорять російською, але якщо ти говориш, там просиш, будь ласка, українською, то без проблем можна говорити, люди починають говорити з тобою також українською. Правда, так. Можливо, коли ти в магазинах, перше вони говорять з тобою з російською. Але якщо вони думають о знають, що ти говориш українською, і це просто потім в магазині, вони знають це українську. Це українська, і що ти говориш. Українська. Без проблем. Тут сьогодні був мій перший день у Херсоні, де я просто чув, що люди не від мене
говорять українську разом, українською разом. А тебе і також де я купив каву кожен день. Він знає мене зараз. Будь ласка, не, пожалуйста, зі мною. Весело відповідаєте українською, так. І також, а тебе в магазині, я чув дівчину або жінку, що працює там, за клієнтом там. Вона сказала, я чув, будь ласка, дякую, я був дуже щасливий. Так, вони мають говорити українською мовою, ти знаєш? Я також говорив українською, а вже ж. Але я був щасливий про це. Я писав дівчиною потім про це також знати. Тому я щасливий. Чому я Ось чому я щасливий. Так, круто. Але скажи про житло. Де ти живеш, коли ти подорожуєш Україною? Який сервіс ти використовуєш? Я купую дні в Україні завжди в сайті Airbnb. Я не знаю, що сказати про це, але завжди я вивчаю в інтернеті у сайті Airbnb, що там. Наприклад, мені треба пральну машину, можливо балкон, але коштує небагато. Але що я можу сказати про це, треба знати, які дні ти хочеш бути в квартирі, тому я не знаю, як сказати, як cancellation policies may not be in your favor. Але якщо ти купуєте поїзд квітки, можете брати твої гроші потім, якщо ти не використовуєш, використовуєте квітки. Це гаразд. Я думаю, можливо, не чудові ідеї купити дні в містах, якщо ти не знаю, це де я хочу бути сьогодні або завтра, наприклад. Це раз я просто freestyling, I don't know. Я купую де я хочу бути в сайті, якщо вільно також квартирі. Тобто вільно подорожуєш, хочу сьогодні в те місто, потім туди, без проблем. І зараз я сказав, останній раз я сказав, я просто хочу використовувати поїзд. І цей раз я робив це. Я використовував просто поїзд. Чудово. Чудово, круто. Чи дорого тобі подорожувати Україну? Я знаю, що зараз ти вже десь більше місяця, так, ти подорожуєш? Зараз, так. Чи це дорого, чи ні? Чи окей? Дорого, як коштує? Я розумію. Чи все залежить від того, що ти хочеш робити? Україна не дуже дорога. Я не думаю. Але я, наприклад, в містах коштує, в сайті Airbnb не може бути дуже дорого. І як коштує або ціна. Все дуже так само. І може брати, що ти хочеш. Коштує, може бути так само. Так. І один є чудовий ремонт, і один не. Старі, можливо, старі будинки. Я люблю Україну. Круто. Скажи ще якісь поради іноземцям, які хочуть перший раз приїхати в Україну, але бояться. І особливо зараз, коли коронавірус. Як ти приїхав? Без проблем, правда. Без проблем. Коли я хотів їхати, я вивчав трошки, якщо
Україну відкрили, наприклад, для іноземців. І вони сказали, я так, можна, і я брав коронавірус тест. Ти я здавав тест на коронавірус. Але я не знаю це слово, але коли я був в офісі, де паспорт, Це... в аеропорті. Ага, в аеропорті, коли ти отримав штамп, чи що? Так, Ага. customs. Ага, Вони так. не хочуть бачити результат Це теста. митниця, Митниця. митниця. Окей. Тобто вони навіть не дивилися твій результат тесту. Не хотіли. І я не розумів це. Вони хотіли бачити інші документи, але документи, що мені треба, брати візу. So, я не розумів це, але все був добре потім. Я був американська дівчина від мене. І я не знаю, ми маємо, можливо, так само проблеми. Вони хотіли так само інформацію. Таку ж саму інформацію. Але я говорив українською, це вони так, давай. Потім я був швидко, вона не. Вона мала якісь ще там проблеми, так? Можливо, але треба, якщо ти хочеш проживати в Україні, треба знати, що ти хочеш, що не хочеш, але що тобі треба мати за тобою, брати за тобою. Так. Паспорт, іншуранс. Це в нас буде... Я бачив на вулиці сьогодні іншуранс, але є українською. Українське слово. Зараз я забула це слово. Це не то gender. Так, зараз я згадаю. Не переживай. Вони розуміють. Так. Звісно. Треба іншуранс, якщо тобі треба віза, треба бачити в інтернеті, якщо твій країн треба візу в Україні, мені треба. Але дуже швидко. І також, можливо, це час коронавірус ситуацію. Можливо, найкращий час подорожувати. Тому коли я надіслав документи там в Південній Африці, Так, Південній Африці. Я брав візу дуже швидко, можливо, 3 днів. І перший, другий раз був, можливо, 10 днів, 12 днів, щось як це, я не пам'ятаю. Але цей раз дуже швидко, без людей, можливо. Без проблем. Без навіть проблем. Простіше. Так, Так. Супер. Гаразд. Коли ти повертаєшся додому? Я не знаю. Я маю візу, що це як 90 днів в Україні. Я працюю вдома в Україні, в інтернеті, без проблем. Я маю люди там, що працюють зі мною. Що я можу бути тут більше, але можливо я йду додому. Поїду додому. Поїду додому. Не знаю. End of this month, maybe. Я не знаю, правда. Якщо я можу бути в Україні більше, я хочу. І я буду також. Я люблю цю мову, я люблю Україну, я хочу бути тут, але інколи мені треба працювати вдома також. Звісно. А скільки мов ти знаєш? Я? Так. 5? Які це мови? Я знаю англійську, африканську мову в Південній Африці, але це як сестри Dutch. Голландська. If I can just say in English quickly, the language tree runs like Germanic, and from the Germanic stem is Dutch, and then from that is Afrikaans, which is like a derivative
Так, я розумію. Ця група мов. Ja. Мгм. So, я знаю англійську, африканську, коса, українську і трошки турецьку мову. Турецьку також. мову, Я круто. вивчав трошки. Я можу купити щось, якщо я знаю це слово у Туреччині. Як Abi, bu, siyuk, su istiyorum lütfen. Uncle, I want this cold water, please. Teşekkürler, thank you. Thank you. Yeah. Так, так. Англійську, як брат Afrikaans helemaal. En дякую, аз укотите із коса канін, I speak Kosa a little bit. Я говорю українську мову, і я не знаю, як Ти сказати. дуже- З турецькою. Добре, ти дуже добре розмовляєш українською мовою. Дякую, Справді, дякую, молодець, дякую, молодець. дякую. Так, ну дуже дякую тобі за це інтерв'ю. Я Дякую, думаю, дуже що приємно. це буде дуже корисно для іноземців, які хочуть подорожувати Україною, але можливо вони бояться це Треба- робити перший раз, але ще коронавірус, знаєш, всі відкладають свою поїздку на наступний рік, але не варто. Що я можу сказати, якщо ти маєш телефон, Телефон. що є технології, Технології? я, Що має технології? eSIM technology, Так, так. можете купити в інтернеті кілька сайтів Угу. eSIM, то ти поїдеш до України. До України. До України. Мати інтернет, якщо ти тут. Ну так, тоді без проблем. Усі треба інтернет, я знаю. Так, так, ну і це все. Так. Добре, а я маю для тебе подарунок. Скажи, Подарунок. подарунок, я забув це слово. A gift. Що? A gift. Я? Я маю. Так. Я не розумів. Так. Дякую, Іно. Це книга. О, Так, дякую дуже, дякую дуже. Тут в цій книзі ти знайдеш різні місця в Україні, які ти ще маєш відвідати. Дякую Дуже дуже, багато. дякую Так, без дуже. проблем. Я тримаю. Без проблем, так, добре. Бажаю тобі далі продовжувати подорожувати, щоб все було добре, так, щоб ти не Дякую. мав жодних проблем, лише гарні емоції від твоїх подорожей і всього найкращого, так, і дякую ще раз. Please subscribe to my YouTube channel, Speak Ukrainian. Subscribe, давайте нам вподобайки, likes, give us likes. І побачимось скоро, see you soon. See you soon, cheers guys. Па-па, Па-па. па-па.